15 грудня Івану Івановичу Казаченку, музиканту, майстру народних інструментів, викладачеві, керівнику ансамблю хору, а також чоловікові, батькові, дідусеві та доброму другу могло б виповнитися 85 років. Напередодні дошку пам'яті Івана Івановича відкрили на стіні Лучанської школи естетичного виховання. Біля школи відбувся мітинг, а в актовій залі – концерт. Ну, трошки попередник. А далі у нас був ансамбль сопілкарів. Я цим правда пишаюся, наша історія – це спомени дорогі серцю. І сьогодні дуже радію, що ви бачите молодці, що ви пам'ятаєте і увіковічуєте пам'ять таких митців. Бо це наша пам'ять, і вона повинна жити з нами. Дай привіття, Ніка. Ні, заграй, я просто гаму можу. Завжди бачила, що Іван Іванович разом зі своєю дружиною Марією Миколаївною завжди були разом. На виступах, на репетиції, на гулянках. Вони разом йшли, йшли до своєї такої мети, до там, де дійсно те, що вони любили – музику, спів. Я знала його з іншого боку. Я знала, що він вирощувався на іповому город. Я знала про те, що він любив свою дружину, своїх дітей. Все, що ми дітьми не починали, підтримувалися на ура, допомагалися. Тому що я брала професію вчителя, саме його заслуга. І працюю так, орієнтуючись на нього. Для нас він був авторитетом. Дуже хочеться подякувати старості всім, хто причетним був до цього, щоб у Івана Івановича увіковічити і всі пам'ятали, що, що дійсно була така людина і зробила дуже багато для громади, для всіх людей, які пов'язані з мистецтвом. Всім дякую. Самородок в своїй справі. Я теж з ним працював, багато спогадів хороших про нього. Виставка якась туристична організовувалася, міжнародна, пам'ятаєш, Іра. Іван Іванович, ну, і незручно ж нам і звертатися до нього, треба поїхати. Якщо, не, якщо серце не підведу, поїду, таблеток напився, дітей взяв, сопілки і поїхав туди. Оце такий він залишається в нашій пам'яті. Я кажу це щиро, відверто і дійсно, що це велика справа, що пам'ятаємо земляків, сказав мер. Відкриваємо меріалін дошки. Ну, Іван Іванович для Луки скільки зробив, що я думаю, в мене на язиці вертілось і ніхто мене не випередив, що давно пора і школу назвати музичним іменем Івана Івановича Казаченка. Його інструменти до цього часу дзвонять, телефонують і питають за його інструменти. Буквально, мабуть, недавно восени говорила артистка, говорила, що яка з його сопілкою вже весь світ об'їздила, я б хотіла ще замовити. Він один з перших почав, майже з перших почав виготовляти ці народні духові інструменти. Його любили всі. Його любили учні, діти, дорослі. Учні відвідували уроки не два рази в тиждень, а можна сказати, кожного дня. Іван Казаченко народився в селі Скоробагатьки Лохвицького району 15 грудня 1938 року в звичайній сільській сім'ї. В селі на той час було близько 300 творів. Коли маленькому Івану було 7 років, батько приніс додому балалайка, на якій дуже віртуозно грав. Тож навчив грати Івана. Закінчивши школу в сусідньому селі Ждани, подався на Донбас, де і здобув спеціальність столяра-опалубщика. Ще будучи хлопцем, Іван Іванович почує, що десь весілля і грає гармошка. Стоїть і слухає, доки весілля не закінчиться. Після навчання на Донбасі трохи пропрацював у Харківську і повернувся додому.
а невдовзі відправився на службу до армії, де перебував з 1958-59 років. Потім влаштувався на роботу до школи, викладати трудове навчання і фізкультуру. Через рік пішов працювати в колгосп на тракторі причіпником. Одного разу завклуб запропонував Івану Івановичу іти вчитися на курси баяністів-хормейстерів. Так, в 1960 році навчався на курсах баяністів-хормейстерів при Лохвицькій музичній школі. Іван Іванович дуже старався, бо любив музику. Після навчання був зобов'язаний ні кроку не ступати з колгоспу і віддавати працею за той рік навчання. Повернувшись, він багато грав на баяні, організував у Скоробагатьківському клубі хор. Самодіяльність на той час була дуже розвиненою. На вазах їхали на роботу і всі співали. Ставили вистави, створювали ансамблі, грали гуртом усі, хто мав мандоліну, гітару, а чи балалайку. Доля кидала Івана Івановича з одного села в інше, з одного місця роботи на друге, але впевнено вела на зустріч музиці. Іван Іванович завжди дивувався, як прийняв доленосне рішення про вступ до Сумського музичного училища. На той час йому було 24 роки. Разом навчалися музиканти, які пізніше стали відомими і зробили чималий внесок у культуру Лохвичини. Це композитор Юрій Левада, хормейстер Василь Пономаренко, викладач Олександр Захарченко. Після закінчення училища у 1969 році Івана Івановича запрошують до сусіднього села Їскійці, а звідти у Лохвицьку музичну школу викладати баян. Ще рік пропрацював за клубом, але від адміністративної роботи відмовився. Працював і у Сенчі, викладачем класу фортепіано, потім знову у клубах. Їздили, виступали по полях, виступаючи перед ланками у перервах між роботою, по селах і хуторах Лохвицького району і по області. Закінчилося це все, бо довелося переїхати на роботу до Срібнянського району Чернігівської області. А зараз у виконанні ансамблю «Лучанські барви» прозвучить пісня Володимира Дзюби на слова Валентини Белі «Долі вишиванки».
Club. I want you to want me, cause I want your love, baby.